Першим п'ятитисячникам в сьолетнього жніва у Білорусі став екіпаж комбайнерів Віктора Якутіна і Кирила Волкова з відкритого акціонерного товариства Олександрійського Шкловського району. А комбайнер В'ячеслав Карпович і його помічник Сергій Денисенко досягнули 4000 на молоту. Церемонія вшанування передовиков жніва пройшла у одним з полів відкритого акціонерного товариства «Олександрійське». П'ятитисячний рубеж першим у Білорусі переодолів екіпаж комбайнеру сільгаспредприємства «Олександрійське» на чолі з Віктором Якутіним. Напередодні комбайнеру сповнилося 55 год, а сьогодні він п'ятитисячник. Потянулись, как кажется, еще больше что-нибудь, еще хочется больше намолотить. Ну, а так, все, уже заканчиваем, все. Хорошее настроение. Довольны, что столько намолотили много. У Олександрійському поспіхово спрацював і екіпаж комбайнеру В'ячеслава Карповича і Сергія Денисенки. У їх 4 тисячі тонн. До речі, В'ячеслав Карпович – удільник уборочних з 95-го года. Був у його рекорд і у 6800 тонн збожжя за сезон. Стільки подарків дали, я не знаю. Боже, я куди пов'язую їх. Жінка буде радісна, розцілує мене за цей місяць перший раз. Шкловський район на жніві у лідерах. Середня урожайність вище за 50 центнерів з гектара. Убрано 86% площів. 32 центнерів кормових єдиниць нам необхідно заготовити на условну голову. Тому на сьогодні є 15,7 вже. Продовжуємо вложити сінаж. Ну і на підході кукурузи. Подяку старшині Могилевського облвиконкама за дійсну працю вручили керівнику району Олександру Бойко. Йде соревнування у нас основне між трьома господарствами за перше місце по валу і по урожаю. У нас тут Олександрія традиційно, Амкадор Шклов і Говяди Агро. У Могилевській області уборочне завершається. Збожеве і зернезбожеве жалі на 80% площів. На молот склав 870 тисяч тонн. Ірина Броділовська, Тетяна Білоусова, Миколай Соболєв. Новин регіон.